Ну, вона схватила мене за руку, подряпала руку мені і за шию схватила, за шию якось вона мене штовхнула так до стіни і, напевно, так подряпала. 15-річна Оля показує синці. Їх дівчині наставила вчителька фізкультури. Інцидент стався після баскетбольного матчу між двома сільськими школами – Деліївською та Насташинською. Це був районний турнір і на кону стояло третє місце. Збірна Деліївської школи перемогла і дівчата вже пішли відпочивати в роздягальню. Утім, тренер іншої команди змиритися з поразкою не змогла. Оля розповідає, вчителька прийшла зі своєю ученицею. Дівчат-переможниць вони хотіли вчити моралі. Вони сказали вас навчити закону моральності і честі. Ми сказали навчитися спочатку самі закону моральності і честі. Бо нібито під час баскетболу ми вживали нецензурну лексику до тих дівчат, з якими грали баскетбол. Та за кілька хвилин урок моралі переріс у рукопашний бій. Вона до мене підійшла, хотіла вже, націлилась мене вже бити. Я її від себе відштовхнула легенько, я її сильно не штовхала. Вона мене відштовхнула дуже сильно так за шию. Про те, що її чимдуж гамселить сама вчителька-тренер, Оля навіть не здогадувалася. Каже, її учениця зверталася до педагога як до колежанки і взагалі поводилася стриманіше. Учениця почала розбороняти, заспокоювала, навпаки, заспокоювала вчительку, але вона називала її по імені, що я й не могла знати, що це вчителька. Вчительку та ученицю розбороняв фізрук Деліївської школи. Його до роздягальні покликали діти. Каже, на той момент Оля майже була на колінах. Вчителька та тримала за волосся Деміній Ольгу і там піддавала її коліном. Я її відтягнув від дитини і став пояснювати, що про неприпустимість таких дій для вчителя. Постраждала разом з мамою в лікарні, знімає побої. Після бійки у дівчині біль у спині. Сказали, що легкий, забій нерки, просто від удару. Про те, що Оля могла спровокувати конфлікт, ані її рідні, ані вчителі не вірять. Кажуть, дівчина – відмінниця, спортсменка і взагалі не конфліктна. Дитина завжди якась врівноважена, спокійна, тактовна. Я не була свідком її агресії. Вчителька-тренер нині в управлінні освіти. Пише пояснювальні. Від коментарів відмовляється. Доброго дня, може хотіли би з вами поспілкуватися? Директор Насташинської школи, що в ній працює 19-річна викладачка фізкультури, теж небагатослівний. Як вам пояснила вчителька? Давайте без коментарів. А все ж таки, яка характеристика цього вчителя? Хороша. Діти люблять, з роботою справляються. А районне управління освіти розпочало службове розслідування. Моя думка така, що цей конфлікт був спровокований двома учасниками, як дитиною, так і вчителькою. Вчителька зробила їм зауваження, що вони не повинні були звертатися до неї такою лексикою або таким тоном, як зверталися. Ви ж бачите, що різниця вікова між вчителем і учнями, які приймають у цих змаганнях, вона невелика. Десь оця вікова різниця, вона, можливо, і зіграла свою роль. Батьки Олі вирішили не подавати заяву до поліції, аби не псувати дівчині життя. Молодій вчительці за те, що побила ученицю, може загрожувати звільнення з роботи або дисциплінарне стягнення. Службове розслідування освітяни обіцяють завершити до кінця тижня.